комісії, шановні присутні. Ми сьогодні зібрали нашу комісію. У нас немає на сьогоднішній день багато питань. Хочемо розглянути одне питання. Про розгляд позивної заяви про скасування рішення Сторожинецької районної ради Чернівецької області, яким було призначено головного лікаря Сторожинецької центральної районної лікарні Олександра Войцеховського, та розгляд позивної заяви про скасування рішення Сторожинецької районної ради Чернівецької області, яким було погоджено виділення земельної ділянки під будівництво діагностично-лабораторного комплексу з аптекою на території Сторожинецької центральної районної лікарні та договору про спільну діяльність. Хто за таке повідомлення? Прошу проголосувати. Шановні члени комісії, до нас вчора поступила заява від Сикова Андрія розглянути, винести сьогодні на комісію дане питання. Ми знаємо, що на попередньому у нас було розглянуте питання відтермінувати. Зараз поступило питання, щоб ми розглянули це питання і подали дані матеріали до суду. Які будуть інші пропозиції? Немає? Тоді прошу розглянути це питання. Ми б хотіли вас попросити, щоб ви перечитали членів нашої конкретної комісії, всіх людей, з ким є, пофамільно і поіменно. Нам потрібно знати це. Ну, давайте. Бо там повідомляли людей, які це не понятно. Давайте. Дочитайте. Голова комісії Ігор Волинчук, секретар комісії Інна Мудрак, члени комісії Дмитро Бойчук, Олексій Козлов, Максим Язин, Юрій Данилюк, Віталій Гринчук, Ярослав Стрілецький, Мар'яна Никифорюк, Альона Гринчук, Валерій Місько, Галина Олійник, Олег Триколевич, Анатолій Оленюк, Владислава Божеско, Олександр Мельничук, Аліна Дідич, Лідія Равлюк, Ростислава Сухарюк, Андрій Циху, Галина Козьма, Михайло Іванцин, Альона Карновецька, Іван Сокерко, Тетяна Шняк, Віталій Ткачук, Роман Чоботар, Світлана Гневі, Тамара Синюшко, Андрій Кухарук, Олександр Рудак. Почули? Я пропоную. Ви перечитали членів комісії чи тих, хто є присутній? Ні, члени комісії. Всі. Ви просили тих, хто є присутній. Ні. Ми хотіли всіх членів комісії. Так, всіх членів комісії. Ми хотіли знати, хто в них. Ну, якщо потрібно, то ми робимо. Тож є повністю членом комісії на сьогодні. Що по поводу цих людей? Дивіться, є дуже багато людей, які не приходять постійно. Ігор Георгійович сам особисто. Люди, які не приходять, не з'являються, я буду їх викреслити. Особисто він мені це казав. І такі люди є. І є такі люди, які позбавлялися, ми їх навіть не знаємо. Ну, на сьогоднішній день, дивіться, на сьогоднішній день були повідомлені всі. У нас є тут і депутати, є депутати з сіл, я бачу, що Божесько, вона директор школи, може і не змогла на сьогодні прийти. Розумієте, ми теж так вчора повідомили, на сьогодні це директор школи. Є люди, які сьогодні відсутні. Саша туди поїхав, там ховали якогось село, в Київ поїхав на похорон. У нас є форум, тому на сьогоднішній день у нас, розумієте, є тут майже всі люди, які сьогодні відсутні, по якісь мають поважні причини. Де тут, я не знаю, от, дивлюся, це є? Є форум, у нас все є. У нас все є, тому на сьогоднішній день розглядаємо які проблеми. У нас одно питання. Немає інших. Значить, тоді прошу до розгляду питання. Значить, ще раз зачитую питання. Про розгляд позивної заяви про скасування рішення Сторожинецької районної ради Чернівецької області номер 128/19 від 2017 року, яким було призначено головного лікаря Сторожинецької центральної районної лікарні Олександра Войцеховського, та розгляд позивної заяви про скасування рішення Сторожинецької районної ради Чернівецької області, яким було погоджено виділення земельної ділянки під будівництво діагностично-лабораторного комплексу з аптекою на території Сторожинецької центральної районної лікарні та договору про спільну діяльність. Порядок ви бачите. Значить, моя пропозиція дати рекомендацію
голові, міському голові звернутися з даними позовними заявами до суду. Бо ми, як комісія, можемо рекомендувати голові. Далі голова вже виносить рішення. Є інші пропозиції? Нема? Прошу за дану пропозицію проголосувати. Юрій Іванович, на секундочку. Ряд питань, яких ви хотіли почути. Від кого поступила заява? Я ж не продиктував. Я ж фіксую Від кого? від цього Андрія. То може ми послухаємо цикл Андрія, нехай розкаже, що обґрунтувало, чи чому це пов'язано. Це від нас, наш комісія, питання. Ну тоді може хтось від вас пояснить, що відбувається, чому так. Чому ми прийняли таке рішення? Не інше. Ну, Будь ласка. Так, є Добре, я відповім. Значить, того разу на комісії, коли ми були, ми прийняли спільне рішення про те, що ми відтерміновуємо подачу позову до суду стосовно призначення Войцеховського. На жаль, ми не знали, що Ткачук Віталій був радником, таємним радником. Для нас він був таємним радником Матейчука, тобто міського голови. І ця людина порадила нам, ось не потрібно, давайте так, ми цій людині не довіряємо. І людина нас ставила в оману, розумієте? Тому ми приймаємо рішення таке, яке ми повинні були прийняти від початку. Тобто ми цій людині не довіряємо, він нам не потрібен, і ми приймаємо остаточне рішення. Ми не приймаємо рішення, є ваша пропозиція. Є ваша пропозиція. І ми от єдиноголосно, у нас така пропозиція, ми так вирішимо, що ми робимо так. Більше ніяк ми не робимо. Все. Тільки так. І це від вас поступає така заява. Від нас Ви пропозиція. обґрунтували? Так, до вас. Роман, чи є ще якісь питання? Зачекайте. Скажіть, будь ласка, чому ви звертаєтесь до нас, чому ви самостійно не звернулися до суду, а звертаєтесь безпосередньо, щоб ми це зробили від вашого імені? Якщо ви вирішили, ви могли самостійно це зробити, прямо направити в суд. Ну, тому що це є місцева влада, яка повинна працювати, прислухатися до народу, і те, що народ просить, повинна допомагати в цих питаннях народу. Розумієте? Ми так вирішили. Що? Ну, що ні? Я вам дозволити? Так. Будь ласка. Понятно. Що ви вийшли? Я забуду ваш час. Буквально 5. Тож ми розглядаємо питання. Будь ласка. Добрий день, кого не бачив? Я буду нам тут писати, малювати. Дивіться, в першу чергу я хочу зауважити, що завдяки двом журналістам Петру і Антону була створена ця комісія. Ця комісія вам дала дуже великий шанс використати його на користь захисту громади. Я не розумію смислу цієї комісії взагалі. Перший раз ми прийшли, поговорили зовсім ні про що. Ви зобов'язали комісію від вашого імені зробити запит в лікарню, що ви могли самі зробити, я не розумію, чому це мало робити. Наша комісія, чи я сьогодні знову запитав, ряд питань, яких я не розумію. Друга комісія, ви прийшли знову, ми знову нічого абсолютно не зробили. Ми просто знову взяли, переклали бумаги від лікарні і передали вам. Тобто ви нас використовуєте як якихось посередників у цій справі. І нічого конкретного, абсолютно нічого конкретного. Тобто ніяких задач конкретних. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що завдяки цим двом журналістам їх немає, я сьогодні про них говорити не буду. Бо я хотів би говорити тільки про них, буду говорити так тільки про вас сьогодні. 5 хвилин. Завдяки цих журналістів, ну як вам це пояснити, з простими словами, вам дали страт, кран, бетономішалку, спеціалістів, прорабів, робочих лопатами, зломами і всім остальним. І сказали, що будуємо, скажіть, що будуємо. Ви приходите і кажете, а дайте нам від дерева пісочку, бо ми хочемо там підштукатурити щось. Слухайте, вам дали цілу машину, на якій ви могли працювати і зробити дієві дії. Ви нічого не, ви тільки звинувачуєте. Я буквально заберу ще пару хвилин, тому що не можу пройти мимо ваших виступів, яких ви не робите тут, а робите в себе десь там вдома, знімаєте і демонструєте всім людям вашу мужність, храбрість, які ви є там, борете свободу. Скажіть, будь ласка, у своєму виступі ви звинуватили Завкода в тому, що він отримує 25 тисяч гривень в лікарні. Ви зробили запит на міську лікарню, ви уточнили цей момент? Ні, чекайте. Більше місяця тому ви пообіцяли людям, що ви зробите цей запит і докажете. Якщо такого не буде, ви попросите вибачення. Я не гаю час, на другий день я зробив запит від вашого імені.
від свого імені на ваше прохання. Підтвердилося, так, він дійсно отримує зарплату в розмірі 12 тисяч. Вчителю на руки отримує неповних 10. У вас є нагода прямо сьогодні встати і вибачити, так як ви обіцяли, сказали, я вибачуся, і це неправда. Ви не вірте моїм словам, ви зробіть такий самий запит і перепровірите. Добре? Ну, на документах завжди все гарно. Послухайте. Ми теж співставляли. Ну я розумію, але ви наговорили на людину, не маючи жодних доказів. Тобто ви обманули не тільки його, а всіх тих, хто вас дивився. Дайте я скажу, ви потім будете говорити. Добре? Крім того, в своїх виступах ви знов сказали, що Войцеховський приймає на роботу людей, лікарів за 5 тисяч євро, а медсестрів за 3 тисячі євро. У мене знову зустрічне питання. Ви написали заяву в поліцію про хабарі, які бере Войцеховський? По 5 тисяч і по 3 тисячі. Ті люди, які це сказали, Послухайте, ви написали заяву чи ні? я особисто не Зрозумів. Чому ви опять і опять ви обманули людей? Ви так красиво розказували, такі дзвонкі слова були. Все, кінець світу, ми вже... Ну ви знову обманули, ви обманули всіх, хто вас вірив. Вас люди дивилися, а ви їх обманули. Понімаєте? Ви сказали, все, кінець. Медсестра, яка продає інсулін. Ірочка, готові вещі, за тобою вже їдуть. Скажіть, будь ласка, ви написали заяву в поліцію? На Ірочку? Я ні. Звісно, що ні. Ви знову обманули людей, ви сказали, що все, ми вже пишемо. Дайте я скажу, дайте я скажу, ви будете потім оправдуватися. Потім, мені не треба ваше оправдання. Я все знаю, бо я послідовно йшов за вашими кроками. Я йшов за вашими кроками. Тобто ви звинувачили людину. Опять же, всім людям дали надію на те, що ви зробите якийсь рух. Ви зробите, накажете Ірочку, яка 5 років незаконно продає інсулін. Не знаю, що така Іра. І треба було негайно звернутися в поліцію. Ну ви тільки нам пообіцяли, людям, громаді, всі, хто вас дивилися, як я сказав, я надивився більше 12 тисяч, ви 12 тисяч обманули людей. Ви не зробили цього нічого. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що Войцеховський почти на кожному вашому виступі. На кожному. Войцеховський 4 рази на рік їде на моря і океани. Войцеховський моря і океани 4 рази в рік їде. За чиї рахунок? Я вам поясню, за чиї рахунок. Ви зробили запит тільки Войцеховського відпустка в рік. Не зробили, зробив її я. Я її зробив. І я отримав таку відповідь. За останні 5 років. Кожен рік Войцеховський 2 рази бере відпустку. 2. Не 4 на моря і океани. Як ви обманюєте людей, а 2. Тобто будьте опять же послідовними. Він свою відпустку ділить на 2 рази. На 15 днів і на 17 днів. Один раз він їде на море, а другий раз їде в санаторій. Це дуже просто. Це прийшли, написали заяву, а ви тільки наговорили вокруг цього і далі говорите. Остання ваша виступ опять. Моря і океани, Войцеховський, ти що там? Зачем ви обманюєте людей? Зачем ви зводите людей в обману? Не їхав він на моря і океани 4 рази в рік. Він 2 рази в відпустку по 15-17 днів. Значить, зачем ви це робите? Ви пообіцяли зробити Войцеховському вибачитись, якщо у нього не буде 15 ділянок землі. Ви сказали, що ми вже провіряємо, вже з'єднаємо, у Войцеховського є 15 ділянок землі. Ви зробили запит в відділ земельних ресурсів? Знову не зробив. Зробив його я. І не тільки на Войцеховського, на всю його родину. На дружину, на сина і на Войцеховського. При великій жаль вас розчарую. Ви можете прямо зараз, сьогодні, вибачитись у нього, бо ви дали слово, що ви вибачите. У нього немає 15 ділянок землі. Просто їх немає. Ви придумали, ви опять обманули людей. Розумієте? Своїм обманом ви доводите до того, що люди вам не вірять. Якби ви пам'ятаєте, скільки людей прийшло перший раз? 60, другий раз, майже 150. Люди йшли за вами. Подивіться сьогодні. Сьогодні тільки ви члени комісії. Зобов'язані члени комісії. Людей за вами немає в цьому залі. Це зробили ви. Ви знехтували людською вірою, ви їх обманули і довели до того, що сьогодні є. Це вам відповідь на питання перерахувати всіх людей. Ви перерахуйте людей, та й перерахуйте, де ці люди. Вам ніхто не вірить, тому я вже теж перестав ходити. Я просто раз сказав, я не побачив результату цієї комісії, що ви тут не робили. Понимаєте? Ви дуже сильно кричали про мишу. Ох, миша, така паскудна миша, яка там трутлива миша, боголюблива миша, так? Та я тебе, миша, судами затягаю. Так от, я не знаю, хто там миша, бо ви так і не сказали, ви обіцяли, що я скажу. Той, кому я це дословно, він знає. Ну, ви нам всім обіцяли. 12 тисячні громаді, яка дивилися, ви обіцяли, що ви скажете. Ну, не сказали, знаєте, я вам відповів замість тої миші.
Якби ви не вели себе так агресивно до цих сім, я б навіть не звернув уваги. Ну ви настільки себе стали захищати, ви настільки стали... Ну дайте я доведу, будь ласка. Я знаю, що ви. Будь ласка, ви потім все скажете. Ви настільки агресивно взяли цю ситуацію в руки, що я одразу зрозумів, що щось тут не так. Зразу. Я зрозумів, що ситуація не така. Так, дійсно. Я вам це подарю, це ваше. І Миша була права. Починає 96-го року. Стоп. Починає, я буду говорити, ви потім. Ні, я буду говорити. Я буду говорити, ви собі говорите. 96-го року ви відбували покарання по неповнолітній колонії. Не буду казати якийсь день. Вас це не зупинило. Ви поняли, що романтика в тому класі сказав, украв тюрма, романтика. Вам захотілося романтики, ви пішли далі по цій дорожці. Вас і це не зупинило. Що переходити на особисто? Одну секунду. Це дуже важливо по тій причині. Нічого колишній президент Одну секундочку. Дайте, я доведу, ви потім говорите те, що хочете. Це дуже важливо, тому що ви настільки людей гадите, а самі не дивитесь на себе в себе. Кого я гаджу? Дуже мисло. Дайте я доведу, чому ви не даєте мені сказати. Я від імені Миші вам відповідаю, що ви дійсно неодноразово судимі за цілий букет статей, кримінальних статей, в тому числі за шахрайство, підробку документів, крадіжка, і це неодноразово. Якщо вам цього мало, я вам дарую документи. Якщо ви мене запитаєте, бо ви сказали, Мишу, я тебе запитаю, де ти це взяв і затягаю тебе за судами. А ви де це взяли? А я вам скажу, дуже просто. Зараз ви заходите в свій телефон, єдиний інформаційний центр, наводите свою фамілію, і вам, ви жодних проблем. Всі, так, це в відкритому доступі. І подайте єдиний інформаційний центр в суд, то, що він ваш матеріал виставив на сторінки інтернету. Якщо вам цього покажеться замало, зайдіть на сторінку суда. І введіть опять свої прізвище. І ви знову побачите цей гарний букет вашого шлейфа, про що ви говорите. Дайте, я доведу. Давайте. Потім буде говорити. Ви тут дуже гонорово розказуєте, що вас вже там бачать чуть не мером міста. Ви вже там що. Так от запомніть одну річ. Ну, ви там себе бачите головою громадської організації, вам там вже пропонують. Так от, знаєте одну просту річ, що сміливість і чесність зробить вас лідером. Майте сміливість стати перед своїми товаришами і сказати, товариші, ви хочете бачити мене лідером? Я вам маю щось сказати. У мене за спиною от такий шлях. Якщо ви мені це прощаєте, я буду керувати. Маєте чесність і мужність сказати це всім, а не гадати Мишу і так далі. Ну і наостанок я вам скажу, нема ваших хлопців, я багато хотів би щось сказати, але їх немає, але скажу ваші слова. Ви їх назвали чоловічим контрацептом. Ви так низько опустили своїх друзів. Слухайте, ви перепутали мої слова. Я зайшов в інтернет, що таке чоловічий контрацепт? Презерватив. Тобто ви своїх друзів назвали презервативом. Вибачте, доводжу до вашого відома, що я їх порівняв з французьким письменником, фантастом Іван Бендон. І тому ви не будете ці речі. Якщо у вас мислення не вистачає, сходіть в бібліотеку і почитайте трошки книжечки. Якщо ви хочете, щоб я іронував, то я буду на вас адресу. Тому, шановні, я не бачу, Ігор Іванович, взагалі смисла нашої комісії. Я не розумію, і вас, члени комісії, питають, чому міська рада має подавати позов до суду? Чому це не роблять активісти, які цього бажають? Я не повчив. Якщо міська рада зараз подасть суд, ми опять це питання затягуємо. Я поясню чому. Чому ми затягуємо це питання? Тому що треба заплатити судовий збір. Правильно? Судові збір ми не зможемо заплатити просто так. Ми знову відтягнемо це питання на цілий місяць, тому що нам є сесія, на якій ми виділимо проголосують бюджетні комісії, ми зариваємо виставити питання про те, що треба виділити, тобто ми знову місяць загубимо. Далі, на сесії, Чоботар особисто стане, я думаю, не тільки Чоботар, і запитає вас, шановні депутати, а як ми віддаємо 3 тисячі гривень на судовий збір в той час, коли в нас люди в черзі, малоімущі, вимагають, щоб ми допомогли вирішити самі складні життєві питання, то на питання людей, які є малозабезпеченими, інвалідними хворими, у нас немає грошей, а на світі у нас є гроші. Так виходить. Тобто в будь-якому випадку ми це питання як мінімум на місяць затягаємо. Як мінімум, тому що раніше сесії ми це питання не зможемо подати заяву до суду. Якщо ми сьогодні подамо, а заплатимо через 2 місяці,
Ми розуміємо, що заява в суді буде відхилена. Тому я не бачу смисла, я би ще багато говорив, але не буду. Я не бачу смисла у цій комісії взагалі ніякого. Ця комісія не є ефективною, вона не приносить жодної користі нашій громаді. Жодної користі. Ми могли б цю хвилину допомогти якимось інвалідам, малоімущим, бідним людям. А ми просто гратимо час для інтересів групи людей, які вже назначили винного. Вони вже визначили, що є винна людина. Гадять його всіх сторін. Я не захищаю Войцеховську, я нагадую, що між мною Войцеховський стальний колючий дріт. Якщо він буде винуватий, я перший тут остану. Ви маєте визначитись, в якій площині ви працюєте. Якщо ви хочете шоу, вам 95-й квартал. Вам до Антона, він вас відведе 95-й квартал. Хлопці, якщо ви хочете політики, ну вам до Миколи Артемовича Дєліцова, кращого політика в нашому районі немає. Якщо вам цього мало, в Верховному Раді. Но, якщо ви хочете, хлопці, працювати у верховенстві права, в законі, запам'ятайте, що верховенство права і демократія, так, тому що ніхто не відміняв. Ніхто. Тому працюйте в законному руслі. Не гайте людей передчасно. Міська рада має гіркий досвід, коли депутати звільнили в прошлому скликанні, звільнили незаконно одного з начальників відділів. Людина за 7 місяців виграла всі суди, встановилась на роботі, і міська рада втратила з бюджету свої кошти, які повернула цій людині. Тобто ми вже маємо такий досвід. І ми не підемо більше на цьому. Без ваших доказів, без будь-яких доказів ми не підемо на роботу. Розумієте? Далі ми не можемо це зробити. А тоді треба було, щоб як мінімум хоч один депутат став і сказав цій людині, вибачте, будь ласка, ми були неправі. А максимум треба було з них зібрати гроші і не з бюджету доплатити ці гроші тій людині, а з власних карманів. Це би було справедливо. Тому сьогодні ми не бачимо, я особисто, я не бачу. Ну, у вас є нагода зараз стати і все сказати. Шановні, ну будь ласка, вас ніхто не буде перебувати, я буду мовчати. Тому я не бачу смисла в цій комісії. Я думаю, що комісія не є взагалі результативною. Абсолютно. Вона не приносить жодних плодів. Ми просто перекладаємо чиїсь бумажки з кучки на кучки. Нам приносять, ми від їхнього імені і приносимо. Слухайте, коли мені треба було, я сам пішов, написав заяву в суд на Войцеховську. Сам, не питав нікого, я до когось звернувся в залі. Ні до кого, я це зробив самостійно. І нікому це не розказував. І чекаю сьогодні відповіді. Буде відповідь позитивна, я вийду на сцену і розкажу все, що я думаю. Ну поки що я не маю такого права. Немає права. Тому визначайтеся, які площині ви робите. В 95-му кварталі політики чи юридично. Користують нагодою всі, абсолютно всі, жителі України, присутні, Войцеховського і його родини, Петра і Антона, вас, всі, з Новим роком. Щастя, здоров'я. Бережіть. Дякую, Роман Романович. Дуже відповідь, доповідь. Багато які питання. Я деяких, може, багатьох питань з Романом Романовичем згідний, тому що на сьогоднішній день, я вже вам це пояснював, навіть ми, коли зверталися в поліцію і зверталися в прокуратуру, то ви бачили, Роман Романович прав. Нам прокуратура і поліція дала чітко, що тож він повинні звертатись люди, які постраждали. І прокурор з Чернівців чітко мені сказав, що має до цього міська рада, до людини, якої постраждала. Розумієте? Отака була, я вам говорю, це так, як було відповідь. Має звернутися людина, і людина отримає відповідь на те, яке вона звернення надіслала. Тому тут Роман Романович у багатьох питаннях дуже правильно. Сьогодні, на сьогоднішній день, навіть якщо приймемо ми, що подати голові на це, що ми маємо на розгляд позивної заяви, що звернутися до суду, то Роман Романович прав, це є судові витрати. Значить, голова вимушений буде винести це на сесію. Тобто на сесію, навіть може він винести на розгляд депутатів це питання. Як мінімум бюджетна комісія. Так, однозначно. Тут Роман Романович все
довів, як воно би мало бути. Він вже вам все розказав, як воно має бути проходити подальше. Тому, шановні, ви почули. Хтось у когось ще є якісь по цьому питанню зауваження, доповнення, будь ласка. Ви кажете, що нічого не зроблено, так? Ви кажете, що ця комісія наша взагалі не перспективна і не має ніякого відношення. Це сказав я. Так, Роман Романович, я вас не перебивала. По-перше, ваш виступ, я вважаю, що теж дуже такий вульгарний, повірте. Більше того, дивіться, справа в тому, що забагато смертей, забагато всього відбувається в нашій лікарні, у нашому Сторожинецькому ОТГ. Більше того, нічого не робиться. Ви розумієте, що забагато люди беруть на себе повноваження. А ви не бачите по тих результатах, які зроблені на сьогоднішній день цією ж комісією? Ви подавали, так, ви подавали запит від нашого імені. А ви не бачите ті суми, які космічні? Ви невже не думаєте, що Чернівці все знають? Всі в курсі, всі все знають. І так лишаємо? Ні, ну нормально, ви покриваєте. Ви покриваєте злодіїв. Нині не буде грошей. Ви Ви дуже боїтеся за тих 3 тисячі, нема звідки взяти. Ви почули, як воно проходить? Воно проходить через комісію, бюджетно, як воно проходить, це буде визначати комісія. 150% зарплати плюс надбавки, нема? Ви знаєте, подайте і не говоріть. Значить, дивіться, на сьогоднішній день по тим питанням ми з вами розбиралися. Так, були вам подані матеріали, були вам надані. І я сказав, що я включився в ті цифри, бо там цифри були. Є економіст, вони дали лист. І це помилка, так? Дали лист. Це помилка. Я не знаю, як помилився. Ви Циховські, Волтера, Чернівці, всі помилилися, так? Послухайте, є на сьогоднішній день, ми з тими питаннями розібралися. Не розібралися, Є. це не розібрали. Це коли людям поначисляли такі космічні суми і це вже розібралися, а це нічого не зробили. Тому нема на сьогоднішній день, я вам кажу, є всі матеріали у нас. Є всі матеріали у нас, будь ласка, подивіться, ми вам сказали, що є, подали спочатку такі матеріали, в слідуючий раз подали інші матеріали. Потрібно, я вам вже казав, правильно сказав Роман Романович, ми вам казали, приходіть і працює комісія між нашими засіданнями. Скільки раз я це наголошую? Хтось був з вас? Ми сідали, розбиралися? Ну скажіть, будь ласка, ми сідали, розбиралися з вами? Я скільки раз вас просив, прийдіть між засіданнями. Є в нас кабінет, будь ласка, є всі матеріали, щоб ми сіли, розібралися з цим питанням. Ми не були присутні, коли ви розбиралися з сумами по лікарні. Ми не були присутні, на жаль. Так, будь ласка, вам ніхто це не заважає. Прийдете і розберемося з цими питаннями. Шановні, дивіться, у нас на сьогоднішній день на порядку денному одно питання. Будь ласка, рекомендувати голові, а голова буде визначати. Є у нас сесія, є у нас депутати, є на сьогоднішній день. Слідуючі питання, якщо потрібно, я вже вам казав. Приходите, ми визначаємося і виносимо на комісію ті питання, які би були дієві, так як каже Роман Романович. Бо ми приходимо, ми пишемо запити, вже ви тут навіть даєте їх вже на комісії, і далі ми відправляємо ті запити або на прокуратуру, або на поліцію. Давайте якось, якщо ми хочемо працювати відправлено, і я вам показував, які є відповіді. Я вам показував по всім, які є відповіді. Будь ласка, на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ми даємо рекомендацію голові. Далі ми будемо, наші дії вже будуть залежні від вас, як ви будете працювати між комісіями. Шановні члени комісії. Одне питання можна? Так. Чому, Роман Романович, особисто до вас, чому на попередній комісії, коли ми мали проголосувати, щоб подати в суд, ви не сказали нам на минулій комісії, а коли ми... Я далі поясню. Справа в тому, що от Ткачук Віталій, який був таємним... Я не зрозумів питання до мене, чи до Ткачука? Ткачук Віталій, якого внедрили нам, який нас відразив від цього питання, його план не вдався. Тому зараз вже Роман Романович починає далі говорити. Шановні, дивіться, ми не маємо на сьогоднішній день плану. Я той раз, Андрій, лічно вас, перепитав 5 разів. 5 разів перепитав. Яке буде? Ви нам? А чого Роман Романович не підняв це питання?
Скажіть, слухайте. А зараз, коли це все провалилося. Ну ви прошлий раз наполягали на цьому. Ні Роман Романович, ніхто інший. Але минулого А разу чому Ні, ви? це питання вже. Слухайте, у нас є питання, давайте, ми затягнемо, бо це вже у нас виходить як балаган. Є питання, прошу за дане питання проголосувати, члени комісії. Будь ласка, я вже сказав, подати голові пропозицію про подання даних питань до суду. Я прочитав вже, 3 рази прочитав. Все, виношу на голосування дане питання. Прошу проголосувати. Рахуй. Ви ж підніміть, будь ласка, руки, щоб всі бачили, щоб ми проголосували. Є 15? Ні, я не голосував, я проти. Скільки є? Ну прорахуй ще раз. Ну та все, що не можеш порахувати, давайте. Ну, будь ласка, хто за це питання? Тетяна вийшла з комісії. Все, дякую. Хто утримався, хто проти? Роман Романович, Проти чи утримався? Ні, проти. Шановні члени комісії, на сьогоднішній день було на порядку денному одне питання. Я вас дуже прошу. Хочете далі працювати? Вірно сказав Роман Романович. Бо є таке, що в нас виходить, що в цій комісії, у нас на сьогоднішній день є між комісіями термін. У нас є ще одне запитання. Ви вже можете сказати, а До слово міської ради. кажіть. Нам потрібні документи, щоб міська рада надала нам документи стосовно надбавок і премій. Великий, саме великий. Що ви хотіли, яке запитання? Будь ласка, напишіть своїм запитом. Стосовно надбавок і премій до Цибовського з періоду початку пандемії по сьогоднішній день. Нам потрібні документи. У нас є документи, але нам потрібні документи від вас, щоб ви нам їх надали. Ви можете це зробити? Чи ні? Ще раз, від якого терміну? Від терміну початку пандемії ковід до сьогоднішнього дня. Значить, Войцеховський до нас прийшов на сьогоднішній день по роботі. Прийшов до нас з січня того року. Ага, січня того року. Да. Навіть з січня цього року, кажу, з грудня, виходить, що ми прийняли лікарню до себе. З січня, тому всі надбавки, ми вже які, до цього надбавки всі встановлювали районна рада. Я би казав, щоб ви краще звернулися до самого Войцеховського. У нього це все є. Да, зверніться до Войцеховського. У нас за рік тільки є рішення. Також хочу зачитати Роману Романовичу деякі документи, особисто для Романа Романовича. Якщо він чогось не знає, читає, чи не так давно виступав щось. Роман Романович, стосовно судимості, якщо вам зачитати, якщо вам цікаво. Хочете послухати рішення Верховного суду України? Ви послухаєте? Ні, слухайте. Дивіться, я швидко зачитаю. Основне. Судимість має строковий характер. Це для вас. Слухайте далі. У законі зазначено, коли вона виникає з дня набрання законної сили, обвинувальним вироком, та встановлені підстави її припинення, погашення судимості та її зняття. Як погашена, так і знята судимість пов'язана із впливом певних термінів, протягом яких особа повинна перетерпіти всі негативні наслідки та свою поведінку до можливих точних виправлень. Припинення судимості, Роман наш до вас особисто, анулює всі кримінально-правові і загально-правові наслідки засудження та призначення покарання. Особа, судимість якої погашена, слухайте уважно, або знята, вважається такою, яка раніше злочину не вчиняла, покарання не відбувала. Йдемо далі. Це закон. Вона не зобов'язана буде вказувати про вчинення нею в минулому злочину та призначення з нього покарання. Не повинна відчувати жодних негативних наслідків колишньої судимості. Врахування погашення чи знятої судимості під час вирішення будь-яких питань, у тому числі і для характеристики особи, суперечить самій суті інституту припинення судимості та є неприпустимим. Це рішення Верховного суду, щоб ви розуміли, Романе, для вас особисто.
Миші, як ви сказали, це для вас. Якщо ви не розумієте чогось закону, то потрібно вам звернутися до якихось юристів, щоб ви це пояснили. Ніхто не може мені на сьогоднішній день, жодна людина сказати, ось у тебе немає права голосу, тому що у тебе там були колись якісь проблеми. Роман, ми ж не копаємося у прошлих кожної людини, бо ми теж багато чого знаємо, так? Ми ж не розказуємо. І навіть якщо ви розказали, немає проблем, бо я вам зачитав це є, ніхто не може мені сказати цього. Навіть ви не маєте це право говорити, розумієте? Це стосовно судності, запам'ятайте, це назавжди. Це рішення Верховного суду України. І воно є обов'язкове для всіх судів в Україні. Також, в тому числі. Розумієте, Роман Іванович? Тому мене не треба писати судді. Це не це, це просто смішно. Це слабкі аргументи. Я вас не лишав права голосу. Я вам тільки підчеркнув. Що ви підчеркнули, Роман? Я би підчеркнув вашу поведінку, то відносно дитини, яка вас звинуватила в тому, що ви були дитини. То, що вас багато, не багато. Мене це не цікавить. Я вас не кажу, що ви не маєте права приходити в мені. Мене це не цікавить. Ви все дуже правильно кажете. І не треба мені юристів, бо я сам юрист. Ви самі юристи. А Так, хто не знав? звичайно. Хто не знав? Я це знав. І я вам сказав те, що пише в законодавстві. Я знайшов те, що пише в емоційному центрі, єдиному місці. Тому право голосу вас ніхто не лишає. Працюйте, розвивайтеся, робіть хороші поступки. Роман Романович, я раніше судив. Ви чуєте, що я кажу? Ви помиляєте. Подайте мене в суд. Так, Роман Подайте мене в суд і ми доведемо. Суди ми виробимо чи ні. Що ви питаєте, Роман? Також і презумпція невинуватості. Що це таке, ви також знаєте? Так. Ну і в чому питання, Роман Іванович? Ви зараз розумієте, говорите зовсім не про те. Ви бачите, про які речі ми говоримо, які питання ми піднімаємо, а ви зараз починаєте ось Андрієво. Це не має ніякого значення, абсолютно. Я вам відповів на ваші дії, тому що на комісіях ви нічого не говорите, приходите додому і починаєте всіх Я гадати. вам пояснив, ви почули, ви можете ознакомитися, я вам можу Мені подавати. Я це знаю. Нам треба їхати. А на що дитина? Нічого? А на що дитина дзвонила? Як? Дитинка, яка в роддомі таке сталося. Нам дзвонили через міської ради, звернутися. Нема сьогодні нічого на сесію. Це ми двоє. Ні, ви мали це розглянути. Або вона бояться, племянниця, бо я на роботі з роботи, хто скоріше прийде. І Роман Романович теж туди на площі негарно виразився. Я була б нічого не сказала. От скажіть, За 35 років я теж знаю, що в городі робить. Роман Романович, до вас теж звернення. До цього часу я теж 35 років тут живу в городі. І тоді, що ви на площаді, ніхто би навіть я би не розвернулася і була б ще вдома. Но за спини, як ви знімали, і ви сказали, що той не має